Представтеся і розкажіть про те, де ви були, що ви бачили. Що бачив, не розказує. Що добре? Короче, там все добре. А тут добре? Тут лучше. Тут лучше. Тут рідна земля. Де ви саме були? В районі Дебальцево. Що там зараз відбувається, будь ласка? Ну що там відбувається? Ви самі прекрасно все знаєте. По телевізору новості йдуть. Неправильно. Але йдуть.